Ну і від Бахмутського напрямку ми перейдемо до Лиману-Куп'янського, де російські військові завершують доукомплектування своїх штурмових та танкових підрозділів. Такою інформацією поділився виконувач обов'язків директору департаменту планування застосування Нацгвардії Микола Уршалович. Він зазначив, що інженерно-саперні групи окупантів приховано облаштовують проходи у власних мінно-вибухових загородженнях. За словами Уршаловича, за минулий тиждень загарбники здійснили 21 авіаційний удар і близько 800 обстрілів з важкого озброєння на Куп'янському та Лиманському напрямках. Зокрема, під ударами російських загарбників опинилося 10 населених пунктів. Нині ж ворог не проводить наступальних дій на цій ділянці фронту. Ймовірно, вони вишукують слабке місце у нашій обороні для того, аби вдарити своїм 100-тисячним військом. Водночас, як напередодні запевняв начальник прес-служби східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш, цієї кількості військових не вистачить росіянам для того, аби досягти бодай якихось успіхів на цій ділянці фронту. А далі ми поговоримо про підтримку наших партнерів, адже Бельгія розглядає можливість передачі Україні своїх винищувачів F-16. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Деркро. Він зазначив, що уряд країни звернувся до Міністерства оборони з проханням перевірити, чи повністю вичерпано термін експлуатації літаків. За його словами, питання полягає в тому, наскільки ці літаки ще могли б послужити Україні. Якщо вони будуть придатні для використання, то Бельгія обов'язково розгляне можливість їхньої передачі. А я нагадаю, що низка країн Європи в рамках авіаційної коаліції погодилась провести навчання для українських пілотів на винищувачах F-16. Після візиту президента Володимира Зеленського до Європи стало відомо, що Нідерланди, Данія і Норвегія погодились надати Україні щонайменше 61 винищувач. За даними The Wall Street Journal, українські та західні офіційні особи очікують, що українські пілоти на навчаннях F-16 почнуть виконувати бойові завдання вже цієї зими. Ну і від F-16 ми перейдемо до ще однієї хорошої новини, а саме поговоримо про те, що американські танки «Абрамс» вже найближчим часом будуть доставлені в Україну. Про це заявив представник Пентагону Патрік Райдер. При цьому він відмовився повідомляти про деталі поставки «Абрамс», посилаючись на безпеку. А я нагадаю, що США пообіцяли передати Україні 31 танк «Абрамс». Спочатку у Вашингтоні анонсували передачу версії М1А2, але пізніше, через довгі терміни постачання, вирішили передати нам версію М1А1. У липні стало відомо, що за даними джерел у Пентагоні, військовослужбовці ЗСУ, які проходять навчання з експлуатації американських танків «Абрамс» на базі в Німеччині, можуть бути готові до бою вже за кілька тижнів. Тут варто розповісти також і про особливості цього танку, одна з яких – це броня «Абрамса», яка була створена на основі розробки «Чопхен» від британських фахівців. Техніка покрита композитною бронею зі сталі, кераміки та кевлару, а також може додатково покриватися захистом над ходовою та кормовою частинами та паливними баками. Через свою броню він є одним із найважчих танків, його вага становить приблизно 57 тонн, та попри це він має досить непогану швидкість по шосе – 72 км на годину і 48 по пересічній місцевості. Головне озброєння танка – 105-мм нарізна гармата М68 з можливістю розміщення 55 снарядів. Ця пушка має бронепробиття 650 мм. Окрім цього, М1 «Абрамс» також оснащений балістичною системою керування вогнем, також в нього вбудований лазерний далекомір і тепловізійний прилад. Є також газова система захисту від пожежі і детонації боєкомплекту у разі пробиття танка. Отож, будемо чекати, коли перші американські такі довгоочікувані танки М1А1 «Абрамс» вже нарешті прибудуть в Україну. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та не забувайте коментувати це відео.